підлітковому віці питання зовнішності стає дуже актуальним. Підвищена увага до свого вигляду, глузування однолітків, необережні зауваження авторитетних для дівчинки осіб, особливо батька чи братів, некоректні промови заздрісних подруг можуть зіграти рукову роль у розвитку нервової анорексії. Таке трапляється, як правило, у соціально досить успішних сім'ях. До групи ризику входять родини, де існує культ їжі, або протилежний підхід до харчування. Темі анорексія у підлітків присвячуємо сьогодні випуск рубрики «Поради психолога». Вітаю! Анорексія буває двох типів. Реструктивна, коли особа просто різко обмежує обсяги з'їденої їжі, та булімічна, спершу виникає переїдання значними об'ємами, а тоді миттєве очищення шлунка шляхом блювання і застосування засобів, що провокують діарею. Підліткам властиво обманювати батьків, тож на перших етапах важко виявити анорексію. Має насторожити різке падіння ваги протягом місяця, тритівливість, відмова від прийому їжі в колі родини або друзів, зникнення після застілля. Також до ознак анорексії можна віднести дієту без мети. Дівчина-підліток знаходиться у тому віці, коли під дією гормонів тіло змінюється. Вона сідає на дієту, щоб скинути зайву вагу. В такому випадку вона зазвичай ставить перед собою чітку мету – схуднути на 3 кг за місяць або влізти в тісні джинси. Якщо дівчина припиняє їсти без будь-якої виразно поясненої мети, це може бути першою ознакою анорексичної поведінки. Дівчина-анеретик не жаліється ніколи. Навпаки, голодування викликає в неї почуття ейфорії. Для анорексика сісти за стіл – справжній іспит. Дівчина рахує калорії, відмовляється від жиру та цукру, нескінченно довго жує кожен шматочок їжі. Продукти не повинні перемішуватись та торкатися один одного. Підліток під час дієти зазвичай відмовляється від виснажливих фізичних вправ. Занять спортом, в той час як анорексик займається спортом, доводячи себе майже до нестями. Як тільки починається хвороба, дівчина-анорексик починає обирати вільний одяг, щоб приховати своє тіло. Вона вигадує різноманітні приводи для того, щоб не сідати за стіл. Дівчина це робить не заради насолоди, не за розрахунком, а скоріш за все для того, щоб не засмучувати своїх близьких. Що потрібно робити, якщо батьки побачили тривожні симптоми анорексії? Головне правило – без різких рухів. Ні в якому разі не можна змушувати дитину їсти насильно. Ніяких фраз типу «їж», «ти худа», «ходиш голодна». Дитина закривається і зробить все так, що ви навіть і не дізнаєтесь. Таким втручанням та надмірним контролем можна зробити тільки гірше. Якщо дитина каже, що вона хоче схуднути, порадьтесь зі спеціалістом, який режим харчування дійсно допоможе стати стрункою і не завдасть шкоди організму, який інтенсивно розвивається. При першій же підозрі, що дитина не просто сіла на дієту, а робиться з метою стати схожою на якийсь безтілесний ідеал, намагайтесь зрозуміти причини цього рішення і негайно звертайтеся до лікаря. Ходіть разом, не готуйте дитині окремо дієтичні страви, водночас ставлячи для себе різноманітні заборонені для неї делікатеси. Доведіть, що ви будете завжди і у всьому поряд з дитиною, і що це не ваше горе, а ваша радість. Такі явища, як анорексія, рідко виникають на порожньому місці. Як і багато інших проблем, вони починаються з дрібниць, а потім стрімко набирають ходу. Від самого початку необхідно звернути увагу не на вагу дитини, а на здорове харчування і регулярні фізичні вправи. Перебільшена увага до ваги може спричинити розвиток булімії та анорексії. Коли батьки починають тиснути на дитину і наполягати, що їй треба схуднути, це призводить до прямого протилежного результату – переїдання і ожиріння. Не дражніть свою дитину, називаючи її товстунцем чи пампушкою. Ви, звичайно ж, не хочете її скривдити, але діти дуже чутливі до подібних жартів.
Це чудово, коли у вашої доньки від природи струнка фігура. Але не загострюйте постійну увагу на тому, як гарно бути худенькою, адже саме худі діти найбільше наражаються на ризик розвитку нервової анорексії, оскільки їхній організм швидше розстається з калоріями. Коли ж вони постійно чують компліменти з приводу своєї фігури, у них може виникнути велика спокуса стати ще стрункішими і привабливішими. Деякі дослідження показують, що діти, які хворіють на розлад харчування, часто намагаються бути досконалими в усьому. Вони прагнуть будь-що – перевершити своїх однокласників. З такими дітьми необхідно проводити постійну роботу, щоб стримати в них прагнення досягти успіху за будь-яку ціну. Постарайтесь зацікавити дитину яким-небудь командним видом спорту, а не індивідуальним. Що часто густо надто впливає на особистість. Якщо дитина ходить на танці чи музику, підшукайте для неї викладача, який більше уваги приділяє творчості і самовираженню, ніж досконалості техніки. Стежте за своєю власною поведінкою. Якщо ви постійно сидите на якійсь дієті, то цим показуєте дитині, що з вагою неодмінно треба боротися. Коли ж вам справді треба схуднути, найкраще подати це для дитини як частину загального плану з організації більш здорового способу життя, а не звичайне бажання виглядати більш привабливо. Як ідея має виступати зміцнення здоров'я, що більш ефективно вплине на дитину. І на завершення, якщо ви все ж зіштовхнулись з проблемою, усвідомте дві речі. Самі ви не справитесь, анорексик ніколи не визнає свою хворобу. Вам потрібно звертатись до спеціалістів – психолога, дієтолога, гастроентеролога, ендокринолога. Анорексія не пройде сама, не мине відмовлянь, погроз чи розмов не переростеться. Це серйозна хвороба, яку треба кваліфіковано лікувати.